В ефірі новини. Продовжуємо інформаційний вівторок. У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Вітаємо. В ці хвилини у Хмельницькому триває панахида за загиблими героями Небесної Сотні. Серед них 11 краян. Сьогодні у роковини розстрілів моя колега Світлана Поробок поспілкувалася з Людмилою Корнєєвою. Вона – дружина Анатолія Корнєєва, котрий загинув на Майдані у Києві 20 лютого. На цьому Майдані в Кам'янці-Подільському 4 роки тому збиралося народне віче. Анатолій Корнєєв, чиє фото серед інших героїв Небесної Сотні, також тут бував, каже його вдова Людмила Михайлівна. Та частіше її чоловік їздив на Майдан до Києва. Жінка, каже, не була проти, аж доки перед черговою поїздкою серцем не відчула, бачить свого Толю востаннє. Я його не пускала, вже особливо цей раз, каже, Толь, ти не поїдеш, я їду з тобою, я забрала його документи. Та чоловік наполягав, згадує Людмила Корнєєва, і знайшов для переконання потрібні слова. Ти розумієш, хто як не я? Я не можу вдома відсиджуватись, коли там дітей б'ють. Ти не бачила, якими ручками вони складають барикади. Анатолій Корнєєв тоді загинув у Києві. І за це досі ніхто не відповів, каже вдова. Не покараний ні один беркутівець, той, хто стріляв. Це ж так треба. Такі були опитні снайпери. Це так треба вцілити в серце і в легені. Жінка говорить, розуміє, що без жертв революції не буває. Та заразом вдова зізнається, щодня протягом 4 років картає себе, що не вберегла чоловіка. Йому ще треба жити і жити. Йому треба дітей бачити, внуків, радуватися життю. Я би йому сказала, Толя, вернися. Громадський діяч, учасник Революції Гідності Андрій Попик вважає, жодна жертва не була марною. Будь-яка революція, вона не є марною, тому що вона рухає суспільство вперед. Доктор історичних наук Микола Кабачинський каже, Революція Гідності – це урок, який варто засвоїти. Українці зрозуміли, що чого варта їхня країна, і встали на її захист. Не все йде в державі так, як хотіли герої Небесної Сотні, каже Андрій Попик. Проте, зауважує він, позитивні зрушення є. У нас є величезні питання до сьогоднішньої влади, але що стосується, власне, і свободи слова, і свободи зібрань, все ж таки у нас зараз краще. Тобто, і я не думаю, що люди почуваються себе зараз так, як почувались при Януковичі. Микола Кабачинський, говорячи про реформи і намагання подолати корупцію, має свою точку зору. Потрібно, звичайно, загальмувати ті негативні процеси, для того, щоб потім зробити оцей розворот в потрібному напрямку. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 3 людей врятували під час пожежі будинку у Славуті. Займання сталося сьогодні в одній із кімнат. Під час гасіння вогню рятувальники знайшли у помешканні 2 пенсіонерів, один з них – інвалід, та їхнього 24-річного онука. Як повідомив керівник прес-служби обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, у чоловіка психічні розлади, і саме він став винуватцем загорання, зазначив речник. Хотів підпалити піч, щоб зігрітися. Людей евакуювали, пожежу загасили. Вогонь пошкодив кімнату в будинку та перекриття. Понад 2 мільйони гривень боргів погасили неплатники аліментів минулого тижня на Хмельниччині. Про це під час брифінгу заявили в обласному управлінні юстиції. Нагадаю, 6 лютого набрав чинності закон, який обмежує неплатників у правах керування автівкою, виїзді за кордон та у користуванні зброєю. Сьогодні відбулося перше засідання обласного штабу, який координує роботу щодо стягнення аліментів. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон. До 1 червня алгоритм дії на місцевому рівні нового законодавства планує розробити обласний штаб з організації роботи по стягненню аліментів, каже начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. З 5 основних інструментів 4 вже працюючих. Поки що недопрацьований інструмент щодо позбавлення прав, але, як ми почули, сьогодні ми вирішили це питання поки що на обласному рівні, і воно вже ми запускаємо його в такому форматі. Важливо, що дійсно ці люди, які будуть виконувати цей закон, фактично вперше зустрілися в такому форматі, і кожна проблема буде вирішуватися індивідуально. Постанови про тимчасове позбавлення водійських прав одночасно надсилатимуть злісним неплатникам і у поліцію краю. Їх вноситимуть у єдину інформаційну базу. Нині в області аліменти сплачують понад 19 тисяч осіб, більше половини з них добровільно. 2180 боргують понад півроку. Саме їм, згідно із новим законодавством, направлено постанови про посилену відповідальність. Боржників, котрі не мають постійної зайнятості, примусово відправлятимуть на громадські роботи, каже начальник Хмельницького міськрайонного відділу з питань пробації Андрій Данілов. Година суспільних робіт коштуватиме 22 гривні 40 копійок. Він буде працювати 8 годин робочий день без права на отримання на заробітну плату.
Наша служба буде встановлювати контроль за ним, за підприємством, і будуть відраховуватися години. Там від 120 до 240 годин громадських робіт. Ці кошти будуть направлятися в виконавчу службу. Державну виконавчу службу, а там вже буде видно розподілення. У грудні, коли новий законопроект був ухвалений у першому читанні, журналісти нашого каналу провели у Хмельницькому спільний рейд з держвиконавцями. За дверима цієї хмельницької квартири тиша. Чоловік заборгував на утримання дитини майже 40 тисяч гривень аліментів. Я так розумію, що він на роботі, певний період даний боржник, він сплачував аліменти, але в силу свого, скажімо так, важкого матеріального стану, він перестав трохи сплачувати аліменти. А тут нас зустріли агресивно. Півроку тому мешканець цієї квартири повернувся із місць позбавлення волі. Аліменти – це камера взагалі. Заходьте, будь ласка. Так, ні. Я сплачую, то що, мені придивити ці якості? Покажіть, в нас... Ну, то, схватьте камеру. На даний момент у нас 20 заборгованість. В сумі 32 678 гривень. Боржник надавати пояснення по допущенню заборгованості відмовився, підписувати будь-яких процесуальних документах відмовився. Під час перевірки майнового стану було встановлено, що в боржника немає майна, на яке можна звернути стягнення, виходячи з положень Закону України про виконавче провадження. На Хмельниччині дані про боржників вноситимуть у єдиний реєстр злісних неплатників аліментів, який має запрацювати до кінця року. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Школярі Шепетівки з 1 березня їздитимуть у міському транспорті за півціни. Відповідну програму на 2018-2020 роки затвердили депутати Шепетівської міськради. За словами начальника міського управління освіти Людмили Тихончук, програма передбачає оплату 50 на 50. Половину сплачує учень, решту компенсує міський бюджет. Скористатися такою можливістю школярі зможуть до 16-ї години від понеділка до суботи. Вихідними та під час канікул учні їздитимуть за повну вартість. 90% тротуарів Кам'янця-Подільського потребують ремонту. Про це нам повідомив заступник міського голови Сергій Бабій. Термін експлуатації тротуарів вийшов, вони не відповідають сучасним вимогам, каже посадовець. На ремонт пішохідних зон чиновники просили у депутатів 44 мільйони гривень. За ці гроші планували оновити тротуари на 13 вулицях. Але за рішенням сесії Кам'янець-Подільської міської ради на ремонт в цьому році піде 2 мільйони гривень. Торік було виділено на третину більше грошей. Про події на Київському майдані очима Оксани та Миколи Мазурів. У мистецькій залі Хмельницької мерії триває виставка, присвячена пам'яті героїв Небесної Сотні. В експозиції представлені 18 робіт народного художника України Миколи Мазура та його дочки Оксани. Як розповіла художниця, ці роботи батька – одні з останніх, які він створив за життя. Вони були створені як ескізи, і планував він зробити їх великими живописними біографічними творами. Ну, але так, на жаль, склалося, що він не встиг того зробити, і тому формат тут не зовсім стандартний. Вони взагалі в оригіналі – це невеликі речі, які на аркушах А4 формату виконані, але тут вони відскановані, збільшені, роздруковані в такому вигляді. Це сторінки щоденника, власне. Душею він був там, він був серед тих людей. Він постійно слідкував за подіями, і в нього сотні ескізів, сотні малюнків, сотні цих відгуків, бо він повинен був висловитись. Хоч художник покликаний нести світло і надію, але тут в цих роботах ми бачимо білі, бачимо переживання. Графіка Оксани Мазур – це теж друки, створені у мішаній техніці. Це якби не такі класичні твори графічні, але вони покликані передати враження і передати думки від цих подій. Мої роботи в Хмельницькому експонуються вперше, до цього вони були на декількох виставках всеукраїнських в Києві. Вони складні, ці роботи, це не ті, які можна повішати в офісі або над ліжком, але вони наштовхують на асоціації, на переживання.
До новин спорту. Хмельницьке Поділля не поїхало до Івано-Франківська на Кубок міського голови з футболу. Команда відмовилась від участі в змаганнях через зміну його учасників, пояснив головний тренер Поділля Віталій Костишин. Турнір у Прикарпатті хмельничани розглядали як один із етапів підготовки до чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Там, нагадаю, вони стартують у березні. Анонсувався один турнір, одні команди, а зовсім інші, і нам не сильно це потрібно, тому ми залишаємось. І викидувати гроші за проживання з Івано-Франківського якби недоречно. Ще більше новин розповімо вам в інформаційному випуску о 19-й годині. Залишайтеся на Поділля Центр.